Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. У Донецьку окупанти залишили людей без води і світла. У тимчасово окупованому Донецьку з приходом окупантів погіршилось водопостачання. У кращому випадку воду подають за графіком, проте часто її немає взагалі. Женщина живет на 9 этаже одна, и она остается уже неделю без воды. Я, например, сейчас иду набирать снег. Крім того, у захопленому Росією українському місті є серйозні проблеми з опаленням та електрикою. Тож донечани записують звернення до гауляйтера Дениса Пушиліна і дедалі частіше згадують, що за бандерівців таких труднощів не було й близько. Так звана влада затвердила графіки подачі води у багатоповерхівки. Проте жителям міста, які повірили в обіцянки призначених Росією гауляйтерів, дуже часто доводиться повертатись додому, де немає води. Люди набирають у 21 столітті сніг у відра та розтоплюють його на газових плитах. Інакше взяти рідину їм просто ніде. Дорогой Денис Пушилин, от я... Живя с отцом инвалидом, в возрасте, вернее, извините, больной, я набираю снег, потому что у нас неделю нет воды. Жителі Донецька записують гнівні звернення до Пушиліна, вимагаючи вирішити цю проблему та багато інших. Проте окупантам байдуже на цивільне населення та їхні проблеми. Вони просто винищують українців. Окупанти вводять посаду наглядач за патріотизмом в школах. Міністерство освіти РФ планує впровадження нової системи пропаганди в російських школах та на тимчасово окупованих територіях. Так, у Брянській, Курській, Білгородській, Воронезькій та Ростовській областях і школах на ТОТ запроваджують так звані посади радників директора з виховної роботи у школах та коледжах, головною метою яких буде контроль за патріотичним вихованням дітей. Особливу увагу в цьому процесі будуть приділяти ТОТ України, для яких збільшуватимуть видатки бюджету на виховання цього ж таки так званого патріотизму у межах проєкту «Освіта», виділивши на 2024 рік 39,7 мільярда рублів проти 6,47 мільярдів у 2023 році. В одной из нижнянских школ прошел урок мужества. Провели его офицеры-воспитатели. Инициативу в свои руки взяла военная полиция военной комендатуры в целях воспитания в подростках патриотизма и любви к своей родине. Безусловно, в событиях СВО, в которых мы находимся, такие уроки, конечно, неимоверно важны. Таким чином, ворог продовжує політику промивання мізків дітей з метою виховання рабів руского мира для подальших загарбницьких війн. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube-канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Українських дітей з ТОТ повезли до патріарха Кирила, щоб той запудрював їм мізки. Учні Бердянської православної гімназії зустрілись з ФСБівцем у рясах, тобто так званим патріархом московським і всієї Русі Кирилом. Зустріч відбулася в храмі Христа Спасителя в Москві. І соликай повне ласки прошептав, смотри скорей. Спасибо, дорогі діти. Очень рад, що ви сьогодні в храмі Христа Спасителя. Вот і таке замечательне поздравлення мені приготовили. Дітей заставили прочитати різдвяні вірші і передати йому подарунки. Напередодні Різдва патріарх Кирил сам запросив, тобто поставив перед фактом, учнів Бердянської православної гімназії, їхніх батьків та педагогів, що їм треба прибути на так зване свято патріаршої різдвяної ялинки в Кремлі, яке відбулося 8 січня. Крім цього, діти з Бердянська піддавались пропагандистським розповідям в ході відвідувань храмів і пам'яток Кремля, виставки «Росія – моя історія» на ВДНХ тощо. Окупанти активно готуються до псевдовиборів президента РФ на ТОТ. На захоплених землях ворог почав відкривати регіональні штаби так званої громадської підтримки Владимира Путіна. До прикладу, на ТОТ Запоріжжя на базі штабу діє 7 локацій.
де представники псевдогромадських організацій регіону організували роботу з плетіння маскувальних сіток, збору допомоги для вбивць із Збройних сил Російської Федерації тощо. Крім того, у штабі триває збір підписів на підтримку Владимира Путіна. Штаб є точкою притяження всіх активностей. От сьогодні ребята, які сьогодні участвують в формуванні всіх смислів. У день відкриття також організували зустріч молоді та керівника фракції «Єдина Росія» в так званих законодавчих зборах Запорізької області, керівника штабу Ангеліни Ярчук, а також інших посіпак Кремля. Водночас так звана громадська палата Запорізької області залучилась підтримкою кількома некомерційними організаціями для спільної роботи на псевдовиборах президента РФ. Йдеться не тільки про спостереження, а й про допомогу в проведенні громадського контролю за чистотою виборчих процедур, заявляють окупанти. Проте ж, насправді, мова йде про тотальний контроль як фізичний, так і психологічний над людьми, щоб ті поставили бажану для Кремля галочку поблизу прізвища Путіна. У Мелітополі партизани підірвали автомобіль з окупантами. Внаслідок проведеного силами українського опору спеціального заходу був підірваний автомобіль російських загарбників УАЗ «Патріот». Разом з московським позашляховиком ураження зазнали четверо окупантів. Прилеглі до місця події вулиці перекрили. Приїхало декілька автомобілів з медиками, повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Утім, за попередньою інформацією, лікарі знадобились не всім. Точна кількість безповоротних втрат та поранених ворога уточнюється. Рух АТЕШ розкрив систему оборони росіян на східному березі Криму. Партизани змогли пильно поспостерігати за діями окупантів у північно-східній частині Криму і виявили комплексну систему оборони противника. Як з'ясувалося, уздовж бухти Ярилгач обладнано систему укріплень. Пляж просто кишить військовими. Кожні 100 метрів встановлено пости. Уздовж берегової лінії розмістили колючий дріт, обладнали вогневі позиції і встановили так звані зуби дракона. Агент АТЕШу простежив за однією з військових авто, внаслідок чого виявив дислокацію військових. Вони розмістилися в покинутій будівлі на березі моря. Територія обгороджена колючим дротом і бетонними блоками. Координати цілей передані силам оборони України. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!